Беремо квадрат, краще з картону, розміром 20 на 20 см та складаємо його навпіл по діагоналі. Ось таким чином. Тепер розгортаємо і складаємо по другій діагоналі. Ось так. Тепер знову розгортаємо і куточки складаємо до центру. Ось таким чином. Ось так один, тепер другий і далі всі 4. Ось так загнули всі куточки, тепер перевертаємо на іншу сторону і теж загинаємо куточки до середини. Ось таким чином. Так робимо всі 4 куточки. Ось ми загнули всі 4 куточки, тепер знову перевертаємо на інший бік і навпаки відгинаємо ось ці куточки з середини, з центру до країв. Ось таким чином. Робимо так з усіма 4 куточками. Отримали ось такий квадрат з загнутими куточками з одного боку і з такими загнутими з іншого боку. І тепер всередину сюди можна вкладати фотокартку або якусь ілюстрацію, те, що вам сподобається. Ось, наприклад, ось таку ілюстрацію вклали. Можна будь-яку, яку вам подобається. Щоб легше було вкладати, ви можете спочатку просто розгорнути, вкласти ось так фотокартку і потім знову заправити всі куточки. Ось.